Усі ці підвищення зарплат для посадовців показують, що в бюджеті гроші є. Просто вони несправедливо розподіляються, непропорційно до економічного зростання. А виходить так, що одиниці багатіють, а мільйони на них повинні пахати. Саме тому ми вимагаємо, наша команда, від прем'єра Гончарука зібрати засідання уряду і прийняти кілька законопроєктів і внести їх на розгляд до Верховної Ради. Один із них – це про збільшення мінімальної заробітної плати. 3 мільйони українців отримують мінімальну зарплату і платять із неї податки. Мінфін продає ОВГЗ, мільярди на обсяги цих ОВГЗ. Із доходу по ОВГЗ податок 1,5%. Людина, яка отримує мінімальну зарплату, платить понад 20% податку із своєї мінімальної зарплати. Тому ми пропонуємо і вимагаємо, щоб вони внесли зміни до бюджету, до парламенту, про підвищення мінімальної зарплати. Встановити її хоча б на рівні 12 тисяч гривень. Хоча б трохи підтягнутися до Польщі. Це єдина можливість зупинити трудову міграцію. І друге, внести зміни до податкового кодексу і звільнити мінімальну зарплату від податків. Щоб людина, яка отримує мінімальну зарплату, щоб вона не платила податку. У нас суддя, який получає 500 тисяч гривень зарплати у місяць, він платить податок на зарплату 50 тисяч гривень. А різниця між 550-450 тисяч гривень податком не обкладається. Людина, яка получає мінімалку 4700, повинна віддати 900 гривень, півтори до 1000 гривень податку. Де ж справедливість? Суддя, який виходить на пенсію, по закону отримує пенсію в розмірі 90% від зарплати, яку отримав, при тому, що внесок до пенсійного фонду платить із зарплати до 20 тисяч гривень. Людина, яка отримує мінімальну зарплату, повинна повний внесок заплатити до пенсійного фонду. Внаслідок цього оця і прірва між багатими і бідними.